Всіх щиро вітаю. Я студент 6-го курсу 1-го факультету Дерев'ягін Ярослав Олександрович. Сьогодні хочу вам трохи розповісти про мої 6 років навчання в цьому прекрасному закладі під назвою Одеський національний медичний університет. За ці 6 років я отримав багато знань та досвіду, не тільки завдяки викладацькому складу цього університету, а й завдяки людям, які теж прийшли зі мною перший раз вступати в університет та з якими я познайомився в подальшому. Зайшовши в перший раз в аудиторію, ти знаходиш своєрідну сім'ю, студентську родину, в якій ти будеш проводити подальші роки навчання. Ти будеш з ними переживати все. Це ті самі емоції, які ти можеш відчути тільки в університеті. Це здача перших іспитів, перших рубіжних контролів з анатомії, через які ти хвилюєшся, а потім після того, як ти склав, щасливо, радісно йдеш додому, діливши цю радість з одногрупниками. Також університет наш дає нам багато можливостей у плані розвитку інтернатури і подальшого досвіду в лікуванні пацієнтів. Медицина розвивається, і ми розвиваємося разом з нею. Хочу побажати тим, хто вступив до медичного університету, до наших лав, так скажемо, удачі, а також якихось цікавих випадків, котрі ви будете з теплотою згадувати у майбутньому і розповідати комусь ще.